Пляж на Монастирському острові планують реконструювати. У Дніпровській міськраді вже оголосили тендер на розробку плану благоустрою та необхідної документації. Територію острову розділять на кілька зон. Для харчування встановлять МАФи, спортом можна буде займатися на нових майданчиках, а місця для відпочинку і пляж відокремлять. Окрім того, покладуть нові дорожні покриття та проведуть інженерні комунікації. Згідно з вимогами замовника, переможець тендеру має зробити проект за 30 днів. Усього на реконструкцію місцева влада готова витратити до 570 тисяч гривень. Зауважується, що після ремонту острів буде зручно відвідувати маломобільним дніпрянам та гостям міста.